Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, о цій порі новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться просто зараз. 539 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. В антилідерах за кількістю заражень Дніпро в місті діагностували 218 хворих. Далі Кривий Ріг, Кам'янське і Новомосковськ. Загалом в Україні виявили майже 12 тисяч недужих на корону. Ушпиталили майже 5 тисяч українців. Найбільше інфікованих у Києві, Львівській, Донецькій, Одеській, Вінницькій та Харківській областях. За минулу добу зафіксували і антирекорд за кількістю померлих. З початку пандемії від ковіду – 289. До цього найбільший показник смертей нотували торік у грудні. За прогнозами фахівців, захворюваність на коронавірус розростатиме й надалі до квітня, тож новий локдаун в Україні цілком можливий. Кабмін може прийняти рішення до кінця тижня, кажуть експерти. А все через те, що поширення коронавірусу набирає обертів. В багатьох регіонах різко зросла кількість нових хворих на смертність. Тому, щоб зменшити кількість заражених та навантаженість на медсистему, урядовці можуть запровадити жорсткі карантинні обмеження по всій країні. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов озвучив умови, при яких в Україні можуть ввести локдаун, якщо 50-70 областей потраплять до червоної зони. Відремонтовані та брендовані виїжджають звідти трамваї та тролейбуси Дніпра. У ремонтному депо Дніпровського електротранспорту щодня кипить робота. Роботи як ззовні, так і всередині вагонів здебільшого оновлюють ходові та електродвигуни, бо більшість рухомого складу курсує містом по 40 років. Майстри встановлюють нові сидіння та кондиціонери, замінюють систему опалення, оновлюють кабіни водіїв та монтують сучасне освітлення в салонах. Торік в майстерні капітально відремонтували 46 трамваїв і 6 тролейбусів. План на поточний рік – оновити понад 4 десятки тролейбусів і трамваїв. На будь-який капремонт, кажуть на комунальному підприємстві, гарантія 10 років. Учитывая то, что трамвайным вагоном больше 40 лет, происходит полная разборка трамвайного вагона вплоть до рамы кузова. Разбирается до рам, все агрегаты сдаются на соответствующие участки, где происходит или капитальный ремонт, или восстановление. Рама восстанавливается. У нас аккредитирована лаборатория, которая следит как по раме, как за толщиной металла, за толщиной стенок. Также она следит за правильным выполнением ремонта в условиях агрегата. З водою та водовідведенням у Кам'янському мешканці будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастелу тепер не матимуть проблеми з водопостачанням. Та й каналізаційні стоки у дворі більше не з'являтимуться. У місті реконструювали комунікації і тепер, запевняють у міськраді, люди забудуть про комунальні проблеми. Мешканці двох будинків на вулиці Гастелу у Кам'янському багато років мали проблеми із водопостачанням та водовідведенням. Люди, які живуть на верхніх поверхах, часто сиділи без води по кілька днів. Старі комунікації потребували ремонту. Однак санаторій Придніпровський, на балансі якого вони перебували, відновлювати їх не міг. Сергій Васильович живе у 18-му будинку багато років. І як воно у будь-який момент залишитися без води, добре знає. Каже, від цих проблем вже втомився. Було слабое давление, допустим, 2-3 этажа есть вода, да, сама, а выше уже воды не было. В прошлый год где-то раза 4 да, сама, не было. Що відключали, було, щоб по 3-4 дня не було до самої води. Від негараздів з водопостачанням та водовідведенням місцеві потерпали щонайменше 10 років. Утім, зараз люди забудуть про проблеми, переконують керманичі Кам'янського. У місті розробили і реалізували проєкт з реконструкції мереж. Ми розробили проєкт реконструкції водоснабження, водоотведення домів по вулиці Гастела 17-18. Він предусматрює будівництво водопроводу і каналізації, а також двох насосних станцій – водопроводу і каналізації. На сьогоднішній день водопровод врізан в дома центрального водопроводу і також каналізація збрасується через насосну станцію горводоканалу в центральну каналізацію. Комунальники стверджують, комунікації двох будинків по вулиці Гастелло переобладнали. Тепер вони не приєднані, як раніше, до санаторію Придніпровський. Для цього збудували каналізаційний колектор, а ще насосну станцію. Встановлена насосна підкачувальна станція відомої фірми «Грюмфос».
яка в літній час, коли падатиме тиск води в будинках, вона буде забезпечувати стабільний тиск в 10-поверховому будинку і 5-поверховому. Мешканці обох будинків задоволені. Кажуть, тепер зникне потреба тримати вдома кількаденний запас води. Їхня багаторічна проблема залишилася у минулому. Вікторія Панченко, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чотириколісний помічник з правом викупу. Все більше українців обирають придбання авто у лізинг. Такий варіант покупки фахівці називають більш вигідним, ніж кредит. Адже за умов лізингу власником майна до моменту викупу є лізингова компанія. При покупці ж в кредит власник сам клієнт, але майно знаходиться у заставі банку до останнього платежу. До того ж, говорять експерти, це вигідна альтернатива кредитування для тих, кому терміново необхідний транспортний засіб без великих початкових вкладень. І не обов'язково новий. Обмеження, наприклад, по БУ-авто – це повинні бути автомобілі, які на момент виконання обов'язків за договором не повинні перевищити 15 років випуску. Одержувач може бути як за кредитними програмами – це люди з постійним доходом. Якщо навіть з мінімальним, то ми можемо збільшувати авансовий внесок і буде доступна ця програма. Це люди до 60 років, постійно проживають в Україні і мають постійне місце проживання і місце роботи. І до новин спорту. 5 медалей з бронзовим відтінком. Таким виявився здобуток дніпровських спортсменів на чемпіонаті України зі стрибків на батуті. На турнірі у Харкові вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Денис Телюк виборов бронзу в індивідуальних змаганнях, а в командному жіночому турнірі на третю сходинку п'єдесталу піднялися Євгенія Дяченко, Ванеса Вінніченко, Ніка Мойсеєва і Поліна Коваленко. Спортсмени кажуть, ці медалі присвятили своєму наставнику Олександру Вінокурову. 16-річний вихованець місцевої спортивної школи Денис Телюк показує нам свою колекцію медалей. Зізнається, кожна з нагород пробуджує в ньому приємні спогади. Це моя перша медаль чемпіонату України 15-го року була. Це моя друга медаль в 16-му році. Теж на чемпіонаті України. От остання медаль. Цю медаль хлопець здобув тиждень тому на командному чемпіонаті України в Харкові. В індивідуальних змаганнях він став бронзовим призером і виконав норматив майстра спорту України. Це була неочікуваність. Я просто зайшов на сітку в фіналі команд індивідуальних прыжків і зробив те, що планував, найбільш складну комбінацію. Із нагородою повернулися додому і дівчата. В командних змаганнях серед жінок на третю ступінь п'єдесталу піднялася і 14-річна Ванеса Вінніченко. Спортсменка розповідає, вони з подругами по команді постійно тримали кулаки одна за одну. Ми дуже сильно хвилювалися, коли останній учасник прыгав на батуті із нашої команди. І ми там всі просто держали кулачки за останнього чоловіка, щоб він добре відпрыгав, і ми зайняли місце. Цей успіх спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 присвятили своєму вчителю і наставнику, заслуженому тренеру України Олександру Вінокурову, який пішов із життя 11 березня. Дуже жалко, що от так не стало внезапно. Ось це постійно, коли приходимо на тренування з понеділька. Ось це сидимо і чекаємо, зараз він зайде, зараз він зайде, буде все добре. А потім розуміємо, що немає більше такого хорошого чоловіка. Це був чоловік, дійсно. Дети его любили, и спорт развивался, и всевозможно пытался, ну, я как председатель школьно-родительского комитета, питалися, щоб школа була спортивна, нормальна. Родоначальник стрибків на батуті в нашій області виховав понад 50 майстрів спорту. Його підопічні ставали чемпіонами і призерами всеукраїнських та міжнародних турнірів. Тепер справу наставника продовжують його учні і соратники. Все посвящається його пам'яті. Олександр Федорович воспитав за роки своєї роботи більше 50 майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу. І зараз наша задача адміністрації ДУСШ-2 – підтримати рідних, близьких, підтримати його жінку, яка теж працює тренером, дочь, і щоб всі ми вместе продовжували славне діло Олександра Федоровича. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому поки все. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.